Реформи в Україні дійдуть і до науки. Так, принаймні, обіцяють народні депутати. У Верховну Раду подали 4 законопроекти, що стосуються змін у науковому просторі країни. Нардепи запевняють, конкуренції серед них не було. З усіх запропонованих варіантів обрали найкраще. Вперше, напевно, в історії Верховної Ради йшла мова не про боротьбу законопроєктів, а йшла мова про те, щоб між тими 4 законами знайти найбільш важливі речі, які би їх об'єднували. Тому була створена робоча група, задача якої було не визначити, який закон найкращий, а взяти найкраще положення з кожного 4 законів. Спільний законопроект номер 2244А пропонує децентралізацію управління науковою сферою, демонополізацію джерел її фінансування та європейські підходи. Фінансування здійснюватиметься на конкурсних засадах у відповідності до визначення пріоритетів розвитку науки. Останні визначатиме Національна наукова рада. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Многие интернет-магазины, а также торговые центры с удовольствием примерили к себе Всемирный день шопинга, оценив, что даже небывалые скидки не могут перебить покупательский ажиотаж. Впрочем, далеко не все покупатели падки на подобные ухищрения маркетологов. Очень редко, но много. Не знаю, как-то вот я накупила, и мне достаточно этого примерно на пару месяцев. Когда они мне нужны, я не ставлю каких-то интервалов по мере необходимости. Стараемся каждый месяц какую-то обновку себе приобрести. Это как бы помогает больше как развлечение, даже пойти по магазину, развеяться, отвлечься от всего. Встретили мы и совершенно неожиданное отношение к обновлению гардероба. Я не часто покупаю вещи, очень не часто. Стараюсь делать сам, ну, либо жена шьет. Какие-то в костюмерные беру в театре. Поносил, обратно повесил. Таким образом, не нужно увеличивать свой гардероб, тратить деньги на вещи. Поносил один разочек, она сегодня для тебя новая, завтра повесил, одел другую. Отношение к шопингу во всем мире неоднозначное. Кто-то видит в серфинге по бутикам исцеление, кто-то считает это опасным симптомом. Если это много и постоянно, то болезнь, как любая зависимость от чего-то. Игровая зависимость или от чего-то другого. Если это по необходимости, то это нормально. Нельзя сказать однозначно. Опять же, если деньги есть, то человек, например, депрессия, он пошел, потратил денег, тут шопинг благоприятно влияет на его здоровье. А если денежек нет, вместо гречки купить себе 3-е фирменные носки, какая тут польза, можно умереть с голоду. Мне кажется, это болезнь, когда это становится хобби, времяпрепровождением, таким объемным. Я как женщина могу сказать, что иногда шопинг лечит душу. Иногда все-таки приятно походить по магазинам, купить себе, не знаю, новые тени для век, и все будет классно. При этом наши респонденты все же предпочитают шопинг по старинке, в магазинах, с примерками, с возможностью при случае поторговаться. А интернет-покупки выбирают в случае необходимости – пополнить запасы корма для животных, обновить гаджеты или приобрести иные, так сказать, безликие товары. Української писемності та мови щорічно відзначають 9 листопада. За доброю традицією, ряд заходів з приводу свята проводять у 5-й школі Слов'янська. Стінівки, творчі заходи, конкурс імені Петра Яцика – це та багато іншого чекало на школярів протягом тижня. Тиждень був дуже насичений усілякими заходами для того, щоб ще раз згадати про те, що українська мова – це святиня, яку треба зберігати, яку треба передавати нащадкам. За православним календарем – це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Ці та інші цікаві факти розповідала лекторська група старшокласниць. Дівчата, переходячи із класу в клас, розповідали про історію виникнення Співучої та Калинової. Щоб підняти національну свідомість, щоб розуміти, що все ж таки ми є українською нацією, ми є українцями, і ми повинні цим пишатися. Древнє слово квітами-перлами розцвітало у найдавніших пам'ятках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красному писемстві різних часів. В кожному класі тематичний урок – сорочки, вишиванки, дівчата з віночками і, звісно, українське слово, що лилося у віршах і піснях. Матуся навчила людей. Дев'ятирічна Анастасія навчається у 4 класі. Дівчинка розповідає, вірш про українську мову вивчила вкрай швидко. Мовляв, такий твір припав до душі.
Мені він дуже сподобався, тому що там говориться про рідну мову. Нещасна, неправедна людина, що добровільно і легко зрікається рідної мови. Щаслива, праведна людина, що в радості й горі будує слово своєї землі. Як зазначають освітяни, кожного року свято передує величезна підготовка. Бо саме українська мова та писемність – це те, що треба берегти і шанувати. Існує український народ, існує українська нація, доки зберігатиметься ця святиня, цей скарб – українська мова. Кожну другу неділю місяця Тернопільське польське культурно-освітнє товариство збирається для спілкування. Цього разу урочисту зустріч присвятили Дню Незалежності Польщі, який відзначають 11 листопада. Його святкують всі поляки, незалежно від місця проживання. Це є день, коли ми відчуваємо єдність між собою, день присвячений незалежності нашої держави, яка після понад 120 років могла повернутися на карту світу. Зв'язки Польщі та України тісні, бо два народи мають не лише спільний кордон, а й історію. Від співпраці двох країн, наголошує Беата Бжичи, залежить стабільність та сила усієї Європи. Тож поляки вдячні, що їх свято відзначають у нас та підтримують Україну на шляху до євроінтеграції. Радіємо тому, що Україна зробила так багато кроків вперед на цьому шляху. Чекаємо, щоб Україна стала повним членом Європейського Союзу. Кілька польських міст – побратими Тернополя. Вони завжди підтримують нас та мають бажання ділитись досвідом. Для нас Польща є взірцем справжнього патріотизму. Є взірцем дотримання справжніх європейських демократичних цінностей, які стали базою для проведення успішних реформ в економіці, в політиці, в суспільному житті. Ту роботу, яку ви проводите як представники українського, одночасно і польського народу, коли підтримуєте нашу культуру, коли підтримуєте наш український дух і коли підтримуєте територіальну цілісність нашої держави. Тернопільське польське культурно-освітнє товариство об'єднує людей різного віку. Тут працює школа із вивчення польської мови. З вересня було 450 заяв. Можете собі уявити, яка то кількість людей, як їх можна по групах розподілити і як можна помістити в нашому приміщенні. Це єдина проблема, яку ми просто мусимо тепер на наступний рік, вже маючи той досвід, мусимо вирішувати десь або ще винаймати інші приміщення, або шукати якісь можливості, щоб наше приміщення розширилося. Представники польської громади в Тернополі два тижні працювали на Миколинецькому цвинтарі. Роботу планують не припиняти та організувати групу, яка б займалась порядкуванням могил поляків. Якщо б ми його відпрацювали, якби ми його зробили таке, якби він мав бути, це був би другий музей. І це б ми напевно, і Личаківське могли б перевершити. Ну, ясно, що по кількості ні, але по красі, по тих красі могил і тих, хто там заховані, могли б перевершити. Конкурс вареників серед засуджених у виправній колонії. За звання найкращих кухарів змагались жінки, які відбувають покарання за різні злочини. У багатьох на волі лишились родини з дітьми. Як ліпити та варити українські вареники, знають майже всі. Це українське національне блюдо, і я його, наприклад, люблю. По мені видно, так? 43-річна Олена – капітан однієї з команд кухарів, що беруть участь у конкурсі. Розповідає, вареники почали ліпити – з самого ранку. Перше, що сказала, щоб була гігієна, щоб були в касинках, як положено. Потім, щоб це було робити так, як для себе. У кожної команди свої таємниці приготування, але кухня одна на всіх, тому секретами доводиться ділитись. Дома я замішувала тісто там на кефірі, на сиворотці, тут я сьогодні замісила на картофельному отварі. Ділять узорчики, от вареники бувають по-разному, буває то, як ліпить там узорчиками, там, то так, а я от навчилася, от мені підказали дівчата, що ну, можна з узорчиками такими ліпити. Я навчилась такими узорчиками, вже для мене щось нове. Одна з учасниць – засуджена Яна на 9-му місяці вагітності. Каже, особливий стан аж ніяк не заважає. У мене старшій дочері вже 16-й рік, тому для мене це привичне діло – готувати. Я завжди старалася залишатися матір'ю.
Как-то так. І не складно, і не тяжело, і нормально себе чувствую. Вареники на конкурс готують двох видів – солодкі та солоні. З продуктами, кажуть у колонії, допомогли благодійники. Ми просили громадську та релігійні організації, щоб вони нам допомогли, оказали спонсорську допомогу і допомогли в придбанні продуктів харчування, які необхідні для приготування цих страв. Бажаючих взяти участь у конкурсі було багато, розповідають в адміністрації колонії. Але засуджені врешті-решт самі визначили, хто більш гідний представляти те чи інше відділення. Самі обирали, хто буде готувати, хто буде шефом, хто буде помічником шефа. Вони прочитали літературу, яка необхідна, подивились в інтернеті необхідну інформацію. Вони цікавились всіми новинками кулінарної майстерності, вони проявили свої творчі здібності. Конкурс вареників у колонії – це не просто поїдання смаколиків. Перед тим, як на стіл журі подадуть основну страву, серед учасниць проводять вікторину на знання українських традицій, співають пісні. Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Переможці конкурсу отримали солодкі подарунки. До того ж, участь у таких заходах може в подальшому бути врахована при умовно-достроковому звільненні засуджених. У Чернівцях з'явилася скульптурна інсталяція, присвячена видатному українському художнику Казимиру Малевичу. Одну з міських площ своєю авангардистською скульптурою прикрасив чернівецький художник Анатолій Федірко. Одного чорного квадрату, який презентували напередодні, чернівцям було замало. Саме тому тепер на площі філармонії стоятиме ціла скульптурна інсталяція, присвячена творчості Казимира Малевича, переконаний художник. Я тішуся з того, що це відбувається не в Нью-Йорку, не в Лондоні. Не навіть в Києві, де народився Казимир Северинович Малевич, а в Чернівцях. Ми маємо можливість сьогодні показати людям, це не стосується чернівчан тільки, українцям, росіянам, що все-таки український художник польського походження, професор Казимир Малевич, сьогодні присутній в Чернівцях. Відкривав новий чорний квадрат митець за участі мера міста Олексія Каспрука. Я радий, що є активні творчі люди, які розвивають мистецтво в нашому місті. Я радий, що з'являються нові чернівецькі легенди, які будуть тішити і містян, і туристів. І переконаний, що дійсно у Чернівців велике європейське майбутнє і дуже близькі європейські перспективи. Саме ці слова і стали одним з ключових меседжів чернівецького чорного квадрату, який потім покриють лаком та увіковічать. Щодо самої інсталяції та її образів, до прикладу супрематичного портрета Казимира Малевича, художник каже наступне. Він не користувався контрастом жовтим і блакитним кольором, бо тоді це для нього здавалося не актуально, бо він не бачив цю українську символіку. Для мене це важливо, що Малевич, його образ жовто-блакитний з білим. Що стосується драбинки, то це кожна людина має право на 5 хвилин успіху, на щастя. Митець переконаний, що зі встановленням такої скульптурної інсталяції чорного квадрату Чернівці стануть ще більш креативним містом. І відтепер це буде місто не тільки поетів, а й художників. Це місто дійсно на це заслуговує, це місто креативне, місто поетів, а тепер місто буде художників. Федірка і Малевича, і мені це важливо було. Ми не повинні згадувати тільки лише Пауля Целана чи Ольгу Кобилянську. Ми повинні пам'ятати про що українці є знакові, брендові імена в цьому світі. Іван Бучулинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Україна – країна майстрів. Під таким гаслом у Києві пройшла четверта всеукраїнська виставка народних сувенірів. Зі своїми виробами до столиці приїхали майстри з 17 областей. Основна мета заходу – це популяризація та унікальні традиції українських майстрів. А цього року виставка зібрала майстрів майже з усієї кутків нашої України. Родзинкою виставки стала 3D-вишивка або мистецтво глоу-арт. Воно занесене до Книги рекордів України. Завдяки ниточці, яка має властивість світитися, про яку я дізналась ще в 2005 році в Японії,
Я використовую її у вишивці картин біблійської тематики і створюю портрети видатних діячів різних культур і різних епох. Тут представлені Стів Джобс, Айртон Сенна, Галшка, засновниця Києво-Могилянської академії, Леонардо да Вінчі, королева Франції Анна. І коли я подорожую в якусь країну, вишиваю портрет тієї особистості, яка там відома. Разом із Тетяною її витвори за 10 років побували майже на всіх континентах. І скрізь вони викликають захоплення. Я вважаю, що вишивка – дуже вдалий спосіб знайомства з культурою країни. І чим більше знаєш про країну, тим більше їй довіряєш. Тобто культура рухає економіку. Ну і те, що це glow art, новий напрямок в мистецтві вишивки, ну звісно, зацікавленість є в всіх країнах. Окрім нового стилю вишивки, на виставці були представлені і стародавні надбання українських майстринь. Дівчата з Центру дослідження і відродження Волині не тільки вишивають за стародавніми схемами, але й виробляють тканину для національного одягу. Для того, щоб зробити щось нове, нам прийшлось дослідити старе. І сьогодні всі наші вироби зроблені вручну на ткацькому станочку. Це малесенька копія станка. Ці станки колись були в кожній хаті, в кожній родині і було одним із промислів, які дозволяли людям заробити, вдіти себе, одягнути і мати на своє якесь проживання, якби заробляли на цьому, себе одягали, родину одягали. А ось ця майстриня навчалась не за стародавніми книжками, а по інтернету. Колись побачила у мережі майстер-клас з валяння. За кілька років навчилась робити справжні шедеври – мрію кожної модниці. Бачила коли-то на просторах інтернету, як почали робити більше, більше 5 років назад я займаюся, вже 3 роки, як це основний вид моєї діяльності. Понравилось очень войлок, это и шерсть, это просто замечательный материал, потому что из него можно сделать все, вот начиная от каких-то маленьких мелочей, там очешники, кошельки, заканчивая большой одеждой, там пальто и всем таким огромными вещами. Плюс еще могут быть интерьерные какие-нибудь предметы интерьера. Ці дівчата прийшли на виставку цілою кампанією під назвою «Творчі мами». Ця громадська організація утворилась близько року тому і зараз нараховує вже близько 1000 членів. Її майстрині створюють найрізноманітніші сувеніри – ляльки-мотанки, саморобне мило, картини, вишивку, прикраси та багато іншого. Ми створили цю організацію з патріотичних міркувань. Ми хочемо бути корисними Україні в цей нелегкий час. Ми хочемо допомогти об'єднати нашу країну із середини. До нас дівчата приєдналися зі східної частини України, з Донецька, з Луганська. До нас дівчата приєдналися із Криму, кримські татари. Вони роблять кераміку за традиціями кримських татар. Ми об'єднуємо Західну Україну і Центральну. Ми на виставках дівчата з'їжджаються з усієї України, спілкуємося разом і передаємо цю ідею, вони несуть її в сім'ї, своїм діткам. І я думаю, що нашим дітям не доведеться воювати, тому що ми об'єднаємо нашу країну із середини. За 4 дні виставки її відвідало близько 10 тисяч гостей. Вони могли не тільки роздивитись чи придбати експонати, але й навчитись робити щось власноруч. Єдине, що пригнічує організаторів – через складні фінансові умови не всі майстри змогли приїхати до Києва. Проте на них буде чекати український сувенір 2016. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. В стінах Слов'янської платформи ініціатив «Теплиця» відбувся черговий творчий захід. 12 листопада із презентацією нового роману «Карбід» до платформи завітав Андрій Любка – український поет, перекладач, есеїст. В рамках всеукраїнського туру Донеччину поет відвідав вперше. Особисто я приїхав сюди не так презентувати книжку, як просто роззирнутися навколо і скласти свої враження, так, аби не плодити стереотипи і не робити висновки з якоїсь фрагментарної інформації, яка є в ЗМІ, а от приїхати і на власні очі побачити. Андрій Любка проживає в Ужгороді. Серед збірок поезій автора – 8 місяців шизофренії, 40 баксів плюс чайові, книжки, есеїв і колонок «Спати з жінками». Учасник багатьох українських та міжнародних культурних заходів. У 2013 році Андрій зіграв головну роль в кліпі українського гурту «Рок Аш». Я не буду пиво пити, попиво гуркоє, але буду любувати дівча солодкоє. Та й не буду я ходити горами-долами, за
чужима, за чужима жонами, дівками. Творча людина, скажімо, митець є лише посередником якимось енергії. Тобто, якщо воно тебе веде, то веде, і ти вже від цього сам ніяк не зможеш втекти. Документальною основою нового роману «Карбід» є справжня історія. Це витвір про ідеаліста, який вирішує збудувати тунель під кордоном і таким чином відкрити українцям дорогу у Європу. «Карбід» – трагікомічний роман, головний герой якого – своєрідний сучасний Дон Кіхот. Автор відмітив, презентація роману на Донеччині має особливу теплу атмосферу. Існує якийсь запит на культурне життя і існує також запит на, скажімо, на повернення до нормального життя, так? До життя, в якому люди спокійно живуть, читають книжки, обговорюють якісь мистецькі події. І тому сама аудиторія і сам прийом був дуже теплий, мені дуже сподобалося. Чесно кажучи, я не чекав, що буде аж так добре. Серед гостей літературно-дискусійного вечора – підлітки, студенти і більш доросла аудиторія. Фельдшер батальйону Національної гвардії України Максим в теплиці не вперше. Військовослужбовець зазначає, така мистецька зустріч надзвичайно надихає і на власний прояв творчості. Для мене особисто це дуже важливо. Приходить сюда, как я приходил сюда, там, на поэтический вечер, параллельно с тем, что мне это, собственно говоря, и нравится, да, я еще налаживаю, как бы, можно сказать, связь с общественностью, что я показываю, что у нас гвардеец это не человек, что обязательно, что с броником, что с автоматом и со всем этим. За все 90 лет истории Одесского украинского театра. Торжество ожидало гостей уже со входа. В фойе зрителей встречал оркестр. Нас в эту осень уносили, со страшным скрипом башмаки. За 9 десятилетий на сцене Одесского украинского театра было поставлено почти 1000 спектаклей. Ни одно поколение одесситов помнит зал этого храма искусства. В 90-й день рождения дружный коллектив театра принимал поздравления от коллег и преданных друзей. Я сама учитель украинской мовы и литературы, еще как працювала в школе, я с детьми ходила, детей водила сюда, чтобы они любили, полюбили украинскую мову, особенно в Одессе. І діти з задоволенням зі мною ходили тут. Потім ми обговорювали, писали твори. Це, так що я років 50 хожу в театр і дійсно всі прем'єри, всі спектаклі, навіть по кілька разів дивлюся, хожу в театр. Я в цьому театрі працювала. Я пам'ятаю, к щастю, корифеїв цього театру. Я його дуже люблю. Зараз я займаюся преподавательською діяльністю. Я вожу туди своїх курсантів. Я дуже щаслива, що я знаю цей театр, я дуже люблю і пропагандирую його в місті. Мені подобається те, що актери українського театру задіяні сьогодні в багатьох серйозних постановках. І вони настільки професіональні, вони знімаються в кіно, вони виступають на інших сценах. І цей колектив дуже сильний, хочеться пожелати їм такого ж розвитку, творчості і нових спектаклів. В честь торжественної дати лучших працівників театру наградили почетними грамотами. Губернатор Михаил Саакашвили пообещал, в следующем году у коллектива будет новый автобус для гастролей. И, конечно, если вы меня отпустите сегодня целым и невредимым, я в следующий раз обязательно что-то привезу. Но не автобус, хотя бы, ну, какое-нибудь такое передвижное средство, какое-нибудь. Дойдем до автобуса, я уверен. Поэтому, ладно, в следующий раз я приеду с автобусом. За 90 лет существования театр неоднократно отстаивал честь Одессы на многих престижных международных театральных фестивалях, где завоевывал призовые места. Сейчас в репертуаре коллектива 29 спектаклей, созданных лучшими режиссерами Украины и СНГ. У чернігівському сімействі Людвиків поповнення. На світ з'явилося дві дівчинки. Щасливу родину із пологового будинку прийшли зустрічати родичі, друзі та знайомі. Емоції переповнюють всіх, особливо багатодітного татка. І щастя, і гордість. І домой дуже хочеться. Очень.
Тепер в родині п'ятеро дітей. У новонароджених сестричок є ще троє братиків. Старші хлопчики вже школярики, а менший ходить у садочок. Подружжя мріяло про дівчинку, а отримали подвійне щастя. На УЗІ, звісно, знали, але не планували, звісно. Просто хотіли дівчинку і все. Думали папіну дочку, вийшли папіні дочки. Привітати багатодітну родину на випуску із пологового будинку прийшов міський голова Олександр Соколов. Подарував для двійнят візочок. У нього самого троє онуків, тож поради давав, як досвідчений дідусь. Примінь поздравлення, щастя, здоров'я вам, як би, ну, бойці, судя по всьому, наверно, вам же треба буде катати сестер, як би, от це саме головне. Ну, я не знаю, як би, останавливатися на достигні, там, як би, говорити, я думаю, не треба. Є подростаюче покоління, яке може смотреть, воспитувати, в конце концов. А потім підростуть дівчата, та хто його знає. У Чернігівському пологовому будинку двійні не рідкість. Проте в кожному випадку весь період вагітності та пологів по роділлі проходить під пильним оком фахівців. Троє інколи буває раз в рік, в цьому році не було, в прошлому одна була. А двоє в середньому 50-60 за рік. Родів вже багато, біля 4 тисяч. Так серед тих, бачите, то виходить 50-55, як який рік. Новонародженим дівчаткам поки імен не дали. Батьки кажуть, вирішуватимуть це у родинному колі зі всіма своїми дітьми.